Підпірна стінка, збудована понад півстоліття тому, на річці Буківчанка не витримала випробування часу і обвалилася приблизно місяць тому. Була вода така велика, то коли йде воду, такі та йде, ну то вже роки має кишиться. То з дороги засуває, дорога, машини ходять, треба вже підлягає ремонту. Наслідки можуть бути такі, що вода не вміщується, може в будь-який момент то все зарухнути та й все, та піде на будинки. Буківчанка не завжди така мала та спокійна. Під час опадів гірський потік стрімко зростає та зі швидкістю зносить все на своєму шляху. Люди, які живуть поруч, просять про термінове берегоукріплення. Маємо наслідки нашого грудневого 2017 року, наслідки цього паводку. Стінка сама по собі просіла була, і потім з часом, буквально місяць назад вона завалилася. І фактично є велика загроза, що вона перекриє воду і вода вирветься, наприклад, на людське подвір'я. Місцеві активісти своїми силами спробували завадити лиху. Розгатили річку, виняли каміння великі, попросили приватних підприємців, нам дали спеціалізовану техніку, виняли важкі каміння, але брак коштів не дозволяє, наприклад, нам зразу моментально спорудити, наприклад, підпірну стінку. Тим більше, наприклад, ми залучаємо відповідних спеціалістів, бо вивчити дане питання, тому що сама підпірна стінка є її загроза подальшого руйнування. Село Буковець – дотаційне. Коштів на берегоукріплення у бюджеті немає. Тому сільський голова звернувся до керівництва району. Каже, обіцяли допомогти. Та головне, аби вчасно.